Мої вітання в ефірі новини «Час». Випуск для вас підготувала Ірина Грабко. Тож сьогодні, 30 листопада, дізнавайтесь про наступні події. Сесія Тячівської райради. Прийняті рішення. Берегоукріплення. З острахом чекають паводків. Децентралізаційний марафон. Провели захід. Науково-практична конференція. Лекції лікарів. Вселенський патріархат затвердив текст Томосу і статуту Української церкви та прийняв остаточне рішення про надання автокефалії Українській православній церкві. Проект статуту і текст Томосу були затверджені на Священному синоді у четвер, 29 листопада, в Стамбулі. Схвалено текст Томоса про надання незалежності Української церкви, а також прийнято рішення про скликання об'єднавчого православного собору. Дату проведення його незабаром оголосить патріарх Варфоломій. Учасники собору оберуть предстоятеля Незалежної автокефальної православної церкви України. Йому і буде вручено Томос про автокефалію. Томос – це грамота про нашу духовну незалежність. Українська церква стає однією з 15 самостійних православних церков, із яких складається Вселенське православ'я. За словами радника президента, директора Національного інституту стратегічних досліджень Ростислава Павленка, Вселенський патріарх Варфоломій передасть Томос про автокефалію особисто обраному предстоятелю Української православної церкви. Тому текст поки не публікується. 19 квітня у Верховній Раді відбулось голосування щодо звернення президента Петра Порошенка до Вселенського патріарха Варфоломія і щодо надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні. Із присутніх 334 депутатів у сесійній залі це рішення підтримали 268 проєвропейсько налаштованих народних обранців. Ми пам'ятаємо, що у квітні ми, ієрархи Київського патріархату, це 41 чоловік, це 12 архієреїв Української автокефальної православної церкви та близько 10 чоловік з Української православної церкви Московського патріархату. Двох з яких, між іншим, визнали це на загал, і це не секрет, це митрополит Олександр Драбинко і, здається, черкаський митрополит Софроній. Ось, звернулися до Вселенського патріарха з проханням про надання автокефалії Українській православній церкві, так як Константинопольська церква є церквою-матір'ю Української церкви. Так, з Константинополя прийшли представники до князя Володимира і принесли християнство нам. Відповідно, Константинополь – це церква-мати, не Москва. Ми звернулися до Вселенського патріархату. Цю ідею підтримав також і президент України, і Верховна Рада України, які також звернулися до Вселенського патріарха. Це була пропозиція і прохання самого Варфоломія про те, щоб і світська влада звернулася до нього, так як це було в історії, якщо я не помиляюся, з Польською православною церквою, яка також колись отримувала Томос. Світська влада повинна долучитися до цього. Чому повинна? Тому що це волевиявлення народу. Мільйонів чоловік, правда? Ось. І після того, коли ми звернулися до Вселенського патріархату, президент, відповідно, вніс в Раду своє подання, яке було підтримано більшістю депутатів Верховної Ради і направлено до його всесвятості патріарха Варфоломія для того, аби він надав нам незалежність нашій церкві. Ось. І, власне, чому я зразу сказав, що Закарпаття ніколи не осторонь, я вдячний трьом народним депутатам України. Це Петьовці Василю Васильовичу, Горвату Роберту Івановичу і Лунченко Валерію Валерійовичу за підтримання, власне, подання президента стосовно звернення до Вселенського патріарха про надання автокефалії Українській помісній православній церкві. Більшість депутатів, ніхто, на жаль, закарпатський цієї ідеї не підтримав. Або не голосував взагалі, або голосував проти, або голосував, що утримався.
Ось. Ну, але історія буде пам'ятати кожне прізвище. Тож, нагадаємо, надання автокефалії Українській церкві підтримала більшість народних обранців. Серед тих, хто підтримав проект постанови, представники фракції «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Самопоміч», «Батьківщина» і депутати Радикальної партії. Підтримала надання Томосу і депутатська група «Воля народу». Проголосували у квітні за постанову щодо звернення президента до Вселенського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні депутати всіх фракцій, окрім однієї, що входить до сфери впливу Медведчука. Опозиційний блок, який підтримує Москву, одностайно проголосував проти створення єдиної помісної церкви. Україна на час воєнного стану не пропускатиме на свою територію росіян чоловічої статі віком від 16 до 60 років за незначним винятком. Винятком буде здійснення гуманітарної місії, як то прибуття на похорон. Про це розповіли на нараді щодо посилення обороноздатності України за участю президента. Голова Державної прикордонної служби України повідомив, що його відомство переведено в перший рівень боєготовності. Кордон охороняється за посиленим варіантом, наряди на кордоні з Росією і анексованим Кримом посилено. 1 грудня в Україні почнуть діяти нові законодавчі рішення. Збільшиться сума прожиткового мінімуму, підніметься тариф на тепло і водопостачання, а для підприємств знизять ціни на газ. Підвищення прожиткового мінімуму відбудеться на 76 гривень. Міністр соціальної політики Андрій Рева повідомив, що з грудня ціни на тепло і гарячу воду піднімуться. Із 1 листопада ціна на газ для населення в Україні зросла на 23,5%. Один кубічний метр коштує 8 гривень 55 копійок. Єдині, кому ціну на газ все ж таки знизять, то це будуть підприємства. Рішення ухвалили через вимогу Міжнародного валютного фонду для продовження програми макрофінансування. 24 жовтня прем'єр Володимир Гройсман запевнив, що до кінця опалювального сезону ціну на газ більше піднімати не будуть. Сьогодні у Тячеві відбулася 15-та сесія районної ради. На порядку денному було 12 питань. Про роботу ради та яке питання викликало чимало дискусій, розкаже мій колега Степан Іванцу. Під час чергової сесії Тячівської районної ради звітували представники владних структур, правоохоронних органів та управлінь. Про свою діяльність доповідали керівник Тячівської місцевої прокуратури, головний інженер Тячівського міжрайонного управління водного господарства та голова районної адміністрації Василь Дем'янчук. Ви чули, коли виступав голова адміністрації, де він наголошував, які в нас є борги по району, але помаленьку ми їх закриваємо, але в першу чергу про те, що ми дбаємо, щоб ми закривали заробітну плату. Більш-менш, я думаю, що ми закриємо цей рік і виплатимо заробітну плату людям, бо це є найголовне і найболючіше питання. Без грошів є складний період для водного господарства Тячівського району. За 8 місяців ця структура отримала від держави всього 16 тисяч гривень на поточні роботи. Це просто мізер для гірського району. Якщо говорити взагалі про державне фінансування водогосподарської організації, не тільки Тячева, а взагалі Закарпатської області, то тут бажає кращого. Недостатньо. Як я вже сьогодні доповідався, за 8 місяців на поточного року всього 16 тисяч поступило на експлуатаційні роботи. Це мізер при нинішніх цінах. Це входить туди і запчастини, і паливо, і різні такі, запчастини до малої механізації. До проблеми водників щодо безгрошів'я додаються й проблеми доріг. Також ліквідували на 15-й сесії комунальний заклад стоматології Тячівського району. Тримати армію стоматологів на районному бюджеті не було вже доцільним, вирішили районні депутати, адже борги із заробітних плат стоматологам лише зростали. Обранці одноголосно ухвалили рішення ліквідувати цей медичний заклад. Після засідання комісії, яку очолював голова адміністрації Василь Юрій Демінчук, вчора було рішення прийнято і внесено сьогодні на сесію ліквідувати цей заклад. Відповідно, на сьогоднішній день всі працівники стоматологічної служби, вони є звільнені, їх буде попереджено, вони звільняються. І відповідно є в проєкті рішень ті заклади, скільки, де ми залишаємо стоматологів. Це буде всього-навсього 11 ставок для невідкладної допомоги в нашому районі. Решта все, це все буде скорочено. Останнім розглянули заяви трьох колег про зняття депутатських повноважень. Мова про обранців від «Самопомочі» Івана Токаря, Івана Малько та Галини Левко. Двох одноголосним рішенням повноважень депутатів позбавили. Заява Галини Левко не набрала голосів.
Жителі гірських населених пунктів Закарпаття з острахом чекають погіршення погодних умов, які несуть за собою паводки, а отже і зруйновані будівлі, понівечені господарства та відповідно збитки. Починаючи з 2007 року, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса у області, за підрахунками фахівців, становить близько 400 мільйонів гривень. Яка ситуація у селищі Великий Бічків? Дивіться у сюжеті. Це річка Шопурка, яка ділить навпіл селище Великі Бичків на Рахівщині. Зараз це невеличкий гірський потік, проте під час весняних та осінніх опадів перетворюється на вируючі кручі, які руйнують все на своєму шляху. Вода була тут, у паркові була 1,70 м. Сюди вода була, тут міст мало не знесло цей. Береги потрібно укріпляти, бо навіть якщо тут воду піднімаєте, то піднімаєте до цього і до цього. Укріпляти – це проблема є, як кажуть, проєктна. Крім дворогосподарств, велика вода періодично підтоплює і підприємства на березі річки. У результаті будівлі тріскають, поступово руйнуються, набираються вологи та покриваються пліснявою. Серед таких організацій і стратегічні об'єкти, до прикладу, пожежна частина. Дамба бере укріплення, підійшла в районі десь на метрів 5 до самої адмінбудівлі. От, скажімо, навіть у 2016 або 17, я там не пам'ятаю, був великий тут було повінь, ми якраз її чергували. Тут то жахливо, як було, і скільки вода забрала іменно самого берегу. Тут був у нас під'їзд, іменно по забору води. Дуже було практично, тому що ми собі то було зроблено селищною радою, і то потім, як вода забрала, і то страшно, як іменно нам того не вистачає, як пожежникам, як для забору води. От, і тому нам приходиться їздити звідси за 4-5 кілометрів. За останні кілька років, завдяки пошкодженню берегу укріплення паводками, річка Шопурка змінила суттєво свої межі. Крім того, щорічно місцеві жителі та підприємці несуть збитки від великої води. Селищною радою свого часу було прийнято рішення виготовити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію цих берегоукріплень. На зараз у нас є готова проєктно-кошторисна документація на реконструкцію берегоукріплення ділянки номер 2. Це трохи вище між підвісними мостиками, яка складає загальну вартість 50 мільйонів. Мова йде про 4-кілометрову ділянку у цінах 2016 року. Якщо їх перерахувати станом на 2018 рік та відновити всю дамбу вздовж річки у межах селища, вартість сягне 100 мільйонів гривень. Для бюджетів селища, району та й краю сума непідйомна. Зверталися куди тільки можна – до представників всіх гілок влади, у фонд регіонального розвитку, до народного депутата округу Василя Петьовки. До Василя Васильовича також ми зверталися про те, щоб допомогти у вирішенні цього питання, тому що проблема є нагальною, і з кожним роком, з кожним сезоном, вірніше, ми страдаємо все більше. Майже кожен рік у нас є коли значне, коли незначне підвищення води, але все воно, якщо немає берегоукріплення, чи більшого, чи меншого, шкоди завдає. Народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват звернулися до прем'єра Гройсмана з депутатським запитом, аби у 2019 році виділили кошти в розмірі 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейновому управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування заходів, спрямованих на захист від шкідливої дії води, в тому числі в басейні річка Тиса в Закарпатській області. Низку бюджетних та земельних питань розглянули депутати сьогодні на 8-му засіданні 8-ї сесії Хуської міської ради 7-го скликання. Крім того, обранці обговорили і підняття ціни на газ. А відтак звернулися до президента України та Кабміну із відповідним зверненням щодо негайного скасування постанови, що передбачає газове підвищення для населення, зокрема. Усі ж подробиці сесії у сюжеті далі. У Хусті в останній день листопада засідали депутати. Розглянули більше 4 десятків питань, серед яких в основному бюджетні та земельні. На початку засідання – реєстрація та внесення змін до порядку денного. Далі – зміни до самого бюджету міста з урахуванням надпланових надходжень. Загальна сума збільшення дохідної частини буде 3 мільйони. Окрім того, після того, коли була проведена комісія, погоджені проєкти роздруковані, надійшло розпорядження Кабінету міністрів, де виділено міському бюджету додатково кошти в розмірі 11 мільйонів – це субвенція на соціально-економічний розвиток. Крім того, дохідну частину бюджету поповнила й освітня субвенція у розмірі більше 5 мільйонів гривень. Вона буде спрямована на оплату праці педпрацівників. У Раді запевнили, на сьогодні повністю знімається питання щодо забезпечення вчителів платнею. Тобто за листопад свої зароблені кошти педагоги отримали. Без затримок отримують і аванс та зарплатню у грудні.
За 26, проти 0, утрималось 3, голосували 1, рішення прийнято. Під час розгляду бюджетних питань обранці затвердили кілька міських програм, а до окремих внесли зміни. Щодо рішень, пов'язаних із урегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, то й тут все проголосовано практично без обговорень. Проголосували навіть за ті проекти рішень, що додатково були включені до розгляду. Підсумки – це кінець року. Це є десь фінансування, яке треба перекинути, зробити зміни і так далі. Я щиро дякую всьому депутатському корпусу за таку плідну роботу. В принципі, всі розуміють, що нічого надзвичайного не приймається, приймаються рішення, які потрібні для того, аби завершити фінансовий рік. Окрім того, обранці обговорили підняття ціни на газ. Звернулися до президента України та Кабміну із відповідним текстом щодо негайного скасування постанови, що передбачає газове підвищення. Ми всі бачимо, які доходи в наших громадян. Люди практично не витягують своєю платнею, особливо незахищені верстви, це пенсіонери, інваліди, просто не витягують. Ну і плюс, ми би хотіли, щоб трошки розширили коло субсидіантів, тому що дуже багатьох людей обмежили у можливості отримати субсидію від держави. Насамкінець міські депутати надали матеріальну допомогу хустянам, які її потребують, а також на засіданні озвучили дату проведення бюджетної сесії, де й прийматимуть головний фінансовий документ на рік наступний. Власне, її планують на 14 грудня. А передуватиме цьому розширена комісія, де обранці обговорять, куди першочергово спрямують кошти у 2019-му. Від стратегії до конкретних дій. В Ужгороді обговорили сталий розвиток Закарпаття. Говорили на тему науковці УЖНУ, студенти, керівники краю. В ході заходу визначили пріоритетні напрямки сталого розвитку Закарпаття, вироблення механізмів для досягнення цілей. Ми бачимо багато цілей сталого розвитку. І ми чудово розуміємо, що в центрі сталого розвитку є насамперед людина, яка вважається основним ресурсом землі. І знову ж таки, сталий розвиток – це про соціальний розвиток, про розвиток, який сприяє згуртуванню, почуттям солідарності, взаємопідтримки і створенню сприятливих умов для розвитку спільноти і соціуму. І дуже добре, що ми починаємо саме з цієї панелі. Під час конференції відбулася робота 5 панелей. Їхніми темами стали розвиток людського та соціального капіталу, розвиток транскордонної і міжрегіональної співпраці, формування конкурентноспроможності та інноваційності, інтегрований розвиток сільських і міських територій та принцип сталого розвитку використання природних ресурсів. Як проходить децентралізаційний процес в різних областях України та чи матимуть об'єднані громади у наступному році ресурси для розвитку? Відповіді на ці питання були озвучені під час 5-го національного прес-клубу «Реформ. Децентралізація. Результати, виклики та перспективи». Захід був організований у рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні». Побували на заході і журналісти нашого телеканалу. Тож далі більше. Розпочали захід з презентації правових засад діяльності органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. До слова, його впровадили у 10 областях України. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан розповів про те, як в країні проходить децентралізаційна реформа та які ресурси матимуть громади для розвитку у наступному році. Основні виклики – це зменшення фінансового ресурсу на інфраструктурну субвенцію, що пов'язане з зростанням кількості об'єднаних громад. Але в той же час вони матимуть доступ до Державного фонду регіонального розвитку, до субвенцій на соціально-економічний розвиток. Асоціація міст України була активним учасником проєкту Держбюджету 2019, тож завдяки внесеним пропозиціям у бюджетному та податковому кодексах відбулись певні зміни, важливі для розвитку місцевого самоврядування. Також вдалося збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів в медичній та освітній галузях. Нам вдалося частково збільшити обсяги міжбюджетних трансфертів, що стосуються медицини і освіти. Майже 70 мільярдів гривень буде складати обсяг освітньої субвенції. Відповідно, зростання по окремим муніципалітетам складає від 12 до 25%. В середньому це ріст освітньої субвенції в порівнянні з минулим роком складає десь 12%. Говорили й про реформу нової української школи, також про особливості інклюзивної освіти. Наступному році буде продовжено фінансування нової української школи. На ці кошти це додаток третій до закону України про державний бюджет 2019 року. На ці потреби закладено 1,3 мільярда гривень. Вперше
в наступному році підуть кошти на забезпечення потреб осіб з особливими освітніми потребами в заклади дошкільної освіти. Це велика перемога спільна, в тому числі Асоціація міст України. Перший етап медичної реформи проаналізував Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. Зміна, саме велика, яку медична реформа принесе, це дуже проста річ. Це врегулювання того, за що держава Україна, беручи ваші податки на медицину, заплатить медичним закладам, які послуги вона для вас, а які ні. Друга річ важлива, що ви самі вибираєте, куди ви підете. Да? І оце все називається принцип «гроші йдуть за пацієнтом». За словами Павла Ковтонюка, вже майже 22 мільйони українців обрали собі сімейного лікаря, однак найскладніший етап впровадження медреформи ще попереду. Наступного року прийде час спеціалізованої амбулаторної допомоги, це в народі називається поліклініка, спеціалісти, дослідження, аналізи, там, де не треба лежати на ліжку, але і не первинна допомога, да? спеціалісти. І нарешті з 2020 року на нову модель перейдуть лікарні. Це найскладніший етап. Наголосили на заході на важливості проведення паспортизації послуг, які надаються населенню громад. Адже головна мета децентралізації – це надання якісних послуг населенню. На Закарпатті у вагоні вантажного потягу, що прямував до Угорщини, серед паливних брикетів знайшли контрабандні сигарети. Спробу незаконного переміщення через кордон значної партії тютюнових виробів попередили військовослужбовці відділу ТИСа у залізничному пункті пропуску Соловка. Наразі тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності, а також підраховують вартість вилучених тютюнових виробів, повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. У Виноградові двох людей покусав скажений собака, інформує управління ДСНС в Закарпатській області. Як ідеться в оперативному зведенні ДСНС, 28 листопада було проведено позачергове засідання Державної протиепізоотичної комісії при Виноградівській РДА щодо причини виявлення сказу в собаки. Останнє ще 24 листопада покусало двох людей 1949 та 1972 років народження. Було вирішено ввести карантинну зону на трьох вулицях міста Виноградів на 60 діб. За результатами дослідження патологічного матеріалу сказ підтверджено. Лікарі ж наголошують, після будь-якого укусу тварини потрібно негайно вживати необхідних заходів. Треба негайно обробити рану, укушену мильною водою, і змастити йодом. І після того звернутися до лікаря. Якщо собака невідома, бродяча або хвора, з підозрою на сказ, значить вона потребує потерпілих потребує невідкладної антирабічної допомоги. Вся проблема заключається в тому, що 100% помітити якісь симптоми і сказати, що це сказ, на початковому етапі дуже складно. Оскільки тварини вони можуть бути як надто агресивні, так і надто лагідні. Загалом всі безпритульні тварини вони десь мешкають біля ринків, біля магазинів, біля якихось будинків, де їх власники, ну, мешканці цього будинку підгодовують. І вони знають, яка ця тварина є. У них при захворюванні на сказ вони перше стають або надто агресивні, або надто лагідні. Вони поводять себе не характерно. Вони можуть їсти каміння. Вони можуть їсти палки, вони можуть просто-напросто гавкати в простір, просто так. Тобто, але видно, що наче здається, що тварина не сповна розуму. Ось так. І тільки потім уже наступає параліч глотальних м'язів, і тварина не може пити, не може їсти, починається виділення слюни. Терапевти та кардіологи з усіх куточків Закарпаття зібрались на науково-практичну конференцію в Ужгороді. Присвятили захід сучасним аспектам діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. Медики заслухали лекції авторитетних провідних фахівців країни. Детальніше зупинились на європейському досвіді, обговорили складні клінічні випадки. Більше про медичну конференцію у сюжеті. Міждисциплінарний підхід у діагностиці та лікуванні серцево-судинних захворювань згідно використання рекомендацій та протоколів європейського рівня. Під такою назвою в Ужгороді відбулася науково-практична конференція. Ми будемо
обговорювати питання, як правильно підібрати наших пацієнтів і ті ліки, які тепер широко доступними для лікування хворих на гіпертонію, згідно нових рекомендацій. Це перша частина, а друга – це дуже важкі пацієнти, яким проводять стентування, лікують гострий інфаркт міокарда. І є ще одна категорія пацієнтів – це пацієнти з інсультами. Кардіологи, терапевти, лікарі швидкої допомоги, сімейні лікарі, інтерни, десятки медиків з усіх куточків Закарпаття заслухали лекції авторитетних фахівців країни, обговорили складні клінічні випадки, вивчили європейський досвід та можливості запровадження його в Україні. Не все нам невідоме, треба відмітати і говорити, що це не добре. Треба вивчити це питання, відкристалізувати і те, що добре, хороше, брати, розвивати і робити відповідні реформи. Саме головне це, що люди, наші пацієнти, йдуть до лікарів. І тоді вже вони разом з лікарями вирішують всі плани свого подальшого здоров'я. Нові стратегії лікування артеріальної гіпертензії приділили особливу увагу на конференції. Зокрема, медики обговорили стандарти лікування хворих при першій ступені гіпертонічної хвороби та вибір препаратів, з яких потрібно починати лікування. Зупинилися на питаннях реалізації урядової програми «Доступні ліки», адже найбільшу частку медикаментів, які відшкодовує держава, складають саме ліки від гіпертонічної хвороби. Зачепили також аспекти інфузійної терапії в практиці лікаря-інтерніста та акцентували увагу колег на сучасних стратегіях лікування гострих ускладнень серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань. Ми робимо поступові кроки до реформи, від'єднали тепер первинну ланку, наступний рік буде йти реформа вторинної ланки. На плечі сімейників практично ляжуть ті обов'язки, які ми починали терапевтами в кінці 60-х, початку 70-х років, але із новою технологією. Не обійшлося і без нагород. Традиційно президент обласного товариства терапевтів Микола Ріжко від імені медичної спільноти привітав ювілярів та іменинників, а також вручив почесні відзнаки. Закарпатські лісівники активно готуються до новорічно-різдвяних свят. Невід'ємним атрибутом кожної домівки у зимові свята, звичайно, є ялинка. Цього року, згідно планових показників, лісівниками планується реалізувати трохи більше 20 тисяч смарек та ялиць. Середня ціна коливається від 45 до 110 гривень, в залежності від лісгоспу. На відміну від попередніх років, цього року кампанію по забезпеченню новорічних красунь беруть всі держлісгоспи краю, включаючи і Перечинський лісгосп. Деревця для головного свята року вирощують на спеціальних плантаціях або зрізають під час розчищення просік смуг відведення ліній електропередачі. Та ліміти реалізації новорічних ялинок 2018-2019 років ще не затверджені Закарпатською ОДА та Міністерством екології та природних ресурсів України, а тому можуть бути зміненими. А от з іншим атрибутом новорічних свят не все так безхмарно. Понад 20 тонах мандаринів, що намагалися ввезти з Італії, були виявлені живі личинки середземноморської плодової мухи. Інцидент стався в зоні митного контролю на території МП Мукачева. Для знищення личинок регульованого шкідливого організму мандарини помістили в холодильну установу на 16 діб при температурному режимі півградусу морозу. З дотриманням інструкції по знезараженню плодів цитрусових від середземноморської плодової мухи методом рефрижерації. Після цього, за результатами висновку фітосанітарної експертизи, буде ухвалено рішення про подальшу долю вантажу. В Ужгороді презентували авторську книгу про економіку Закарпаття. У неформальній атмосфері за кавою автор представив матеріали, які увійшли до книги. Побували на заході і мої колеги. Про закарпатський інвестиційний прорив із публікацій ЗМІ різних років написав у збірці на 269 сторінок Володимир Панов. Свою книгу автор назвав «Перший інвестор». Розповідає, готувався до видання книги 20 років. В цій книгі є рецепт, яким чином ми можемо підняти економіку на небувалий рівень. В цій книгі є рецепт, яким чином нам швидше всього стати членами Європейського Союзу. Мені здалося, що якщо буде така книга і її більше людей прочитають, то ми тим рецептом скористаємося. Я вважаю, що люди, які цікавляться історією Закарпаття і України, в динаміці побачать, як змінювалася картина, а їм теж буде ця книга цікава. У книзі представив факти, цифри, аргументи, які неможливо спростувати. Розповідає про зміни в економічному середовищі країни протягом 2001-2018 років. Зокрема, про інвестиційний прорив області 2001-2004 років. Бізнесмен поділився і власним рецептом успіху.
Треба робити гарні справи, треба створювати позитив на мікрорівні. Якщо ми змогли, скажімо, там за 4 роки створити 20 тисяч робочих місць, якщо ми могли залучити світові транснаціональні компанії, якщо маємо такі бренди, які взагалі в Україні ніхто не має, в Україні маємо такий могутній потенціал там директорів, це, скажімо, там громадянське суспільство, бізнес-еліти, то я думаю, що це можна повторити. Книгу доповнюють ілюстрації, а матеріали викладено частково українською та російською мовами. Автор зазначає, цільова аудиторія видання – експертне середовище, студенти та викладачі вишів, державні службовці та закарпатці, які цікавляться історією свого краю. 30 листопада на Закарпатті температура повітря місцями опустилася до позначки мінус 22 градуси. Поблизу селища Ясіня Рахівського району температура станом на 6 ранку опустилась до рекордної позначки – більше, ніж мінус 21 градус, повідомляють дані гідрологічної станції басейнового управління в водних ресурсах річки Тиса. За довгостроковими спостереженнями синоптиків, найхолоднішим цей день був у 1925 році. А от наступний тиждень знову буде з позначкою «плюс», кажуть синоптики. Це була остання новина цього випуску. Вже завтра дивіться про таке. Проблема підтоплення, берегоукріплення. 3 роки патрульній поліції відзначили. На цьому в мене все. Бажаю вам гарних вихідних та хороших новин. Хай щастить!